Пандемія коронавіруса торкнулася кожного, бізнес зазнає збитків, але є й ті підприємства, які змогли швидко адаптуватися та не зупинили свою діяльність. Однією з таких стала компанія «Зевс Кераміка». Подробиці далі від наших кореспондентів. Епідемія коронавірусу торкнулася кожне підприємство та бізнес. «Зевс Кераміка» не стала винятком. Україно-італійська компанія з виробництва плитки, яка вважається однією з найпопулярніших в Україні і в Європі, дізналася і зрозуміла глибину проблеми з COVID раніше, ніж вірус потрапив до України. У першу чергу компанія закупила дезінфікуючі засоби та регулярно проводить дезінфекцію приміщень. Во время возникновения пандемии мы столкнулись несколько раньше, чем Украина, потому что сотрудничаем с европейскими странами, а там эта история развернулась еще с зимы. Вот. А в любом случае меры по предотвращению распространения пандемии мы приняли намного раньше, чем они были жестко введены в Украине. Это уже был февраль-март месяц. На предприятии были введены масочный режим, соблюдение дистанций. Предприятие закупило дезинфицирующие средства, дезинфекции помещений. Это отдельная история. Мы сегодня привлекаем славянскую компанию «Профдезинфекция» для того, чтобы два раза в неделю производить дезинфекцию помещений, особенно тех, которых по производственным процессам, либо после смены скапливаются люди. Это раздевалки, душевые, транспорт, на котором люди ездят на работу. Карантин через коронавірус сильно вплинув на економіку. Процеси виробництва та продажу впадали. Та деякі угоди компанія відклала на більш сприятливий період. В связи з тим, що економіка все-таки просіла і у нас, і в Європейському Союзі, апрель і май місяць оказались не дуже удачними з точки зрения бізнесу. Продажи достаточно серьезно упали в этот период, и нам пришлось на 6 недель останавливать производственные процессы, приостанавливать экономическую деятельность, но продажи мы вели, отгрузку продукции мы вели, но все рынки были достаточно заторможены, и много заказов было отложено на период, летний, осенний период. Такі закази, як європейські країни, Канада, Сполучені Штати Америки. Аби «Зевс Кераміка» не зупинила свою роботу, керівництвом компанії було прийнято низку заходів. Усіх робітників розподілили на 5 змін, аби знизити вірогідність скупчення людей. Між змінами – півгодинна перерва, під час якої відбувається прибирання. Так роблять на великих підприємствах за кордоном. Найбільша задача – це розділити людей во времени, не допуская скаплювання, тим більше в закритих поміщеннях. Вот ради этой цели мы разделили весь свой коллектив на 5 смен, на 5 групп, определили им цвета, установили порядок приезда на работу, нахождение в раздевалках, нахождение в душевых, порядок следования на рабочее место и передвижение по территории предприятия. Все наши цветные смены распределены во времени и с интервалом в полчаса обеспечивают весь производственный, логистический, коммерческий, учетный процесс. И таким образом мы добились того, что локально работая в каждом своем коллективе, мы стараемся не допускать перемешивания между этими группами людей, таким образом обеспечивая прерывание цепочки, возможной цепочки передачи коронавирусной инфекции. Технические работники, которые обеспечивают чистоту в помещениях, переведены в усиленный режим работы с разорванным графиком. То есть в два раза больше мы стали убирать и мыть свои помещения, особенно там, где касаются люди руками. Ручки, принтера, какие-то аппараты и так далее. Створивши таку багатоскладову систему захисту, підприємство щільно захистилося від карантинних обмежень. Наразі воно впевнено нарощує об'єми виробництва. «Зевс Кераміка» може бути прикладом того, як велике підприємство здатне працювати у такий складний час. Керівництво не тільки не втрачає продуктивність виробництва, а й піклується про своїх співробітників.